Яким великим здивуванням було львів'ян, коли вони побачили, що партія «Голос» віддала свої голоси також за цей законопроект? А я скажу, що це люди, які з української галицької партії, які йшли під прапорами «Голосу» на вибори, отримали ці місця і по округах у Львові. З нами на скайп-зв'язку є Наталія Піпа, представниця «Голосу», народна депутатка. Пані Наталю, добрий вечір. Скажіть, будь ласка, якщо зайти на вашу сторінку у Фейсбуці, і офіційну, і приватну, там, де ви писали про це рішення і про цей законопроект, як ви голосували, якщо подивитися коментарі, і ми це можемо показати, зараз режисери виведуть, там більша частина людей критикують це ваше рішення. Вони кажуть, що недобре зробила партія «Голос». Як ви могли, чому ви голосували разом з «Слугою народу» та ОПЗЖ? І зрештою, в нашій студії є депутат з «Батьківщини», який попри рішення своєї фракції не голосував за це рішення. А що ви цим людям відповідаєте? І як ви пояснюєте? Так, доброго вечора. Мені дуже приємно бути вперше у вас в ефірі, говорити на Великому Львові, як ви кажете, найбільш україномовному майданчику в Україні. Дуже сподіваюся, що колись найбільш україномовний майданчик у нас все-таки буде в Києві. І я думаю, що ми разом з колегами, якраз які тут сидять, спільно це робимо. Чесно, для мене це був дуже складний вибір, як голосувати. Я подумала про те, що я українка, третє покоління народжене у Львові, мама двох дітей, двох, які будуть військово зобов'язаними, двох, які точно будуть вступати в заклад вищої освіти в Україні. Я випускниця Франка, випускниця УКУ, Пластунка. Як же ж мені голосувати? Що ж мені робити? І ви знаєте, коли я побачила фотографії тих 1100 дітей, які часто під пострілами в умовах окупації вчили українську мову для того, щоб скласти іспит ЗНО і зголосилися на іспит ЗНО, а це 1100 дітей, мушу також сказати, що це зараз репетитор з української мови, добре оплачувана, але, на жаль, підпільна професія на Донбасі і в Криму. І це ці 1100 дітей, які готувалися вступати до українських закладів вищої освіти. І окупанти, ці бойовики, це право у них просто забрали. Ми знаємо, що КПП перекриті з 15 березня. Вони добу простояли, щоб здати це ЗНО з математики. Їх не випустили. І знаєте, от і навіть Мельник Микола писав у своєму блозі, історик львівський, що окупація починається, перш за все, з гуманітарної окупації. І перемога, перш за все, починається з гуманітарної перемоги. Так само говорив Черчилль. Якщо ми не вкладаємо гроші в культуру і в освіту, на моє переконання, то за що ж ми тоді воюємо? Пані Наталю, в нашій студії є до вас запитання. Я розумію, що ви таким емоційним, трагічним голосом про це говорите на фоні ікони. І це якби має якось переконати тих ваших виборців, які розкритикували це ваше рішення. Моє питання було про це, Мар'ян Лопачак. В моїй квартирі для цього, який може собі це дозволити, тому давайте не будемо на тему ікон все-таки говорити. Дуже коротке запитання. 1100 дітей. Для пані Піпи я би хотів сказати, що перед тим, як дивитися на фотографії на бідних дітей, які хочуть вивчати українську мову, хочу розчарувати, на території, тимчасово окупованій території зараз немає жодної школи, в якій вивчають українську мову. Це так, для загального розвитку. Жаль. Це правда. Це для загального розвитку. Більше того, за українську мову на тимчасово окупованій території просто розстрілювали людей. І все патріотичне населення виїхало ще в 2014 році. В мене до вас, як до колишньої пластунки, до колишнього члена Української Галицької партії, які має якби якісь ідеологічні стержні, як тепер до члена партії «Голос», який теж дуже патріотична партія, яка дозволила вам виграти в нашому львівському патріотичному сихові вибори до Верховної Ради України. Можете назвати хоча б одне прізвище сихівчанина, інтереси якого ви представляли, коли голосували за цей закон? Одного. Пане Лопачак, я повністю з вами згодна, що, власне, там нема жодної української школи. І тому я дуже поважаю вибір тих 1100 дітей. Там немає української школи, ви представляєте інтереси Сихова. Кого ви підтримували, коли голосували за цей закон? Дякую, що даєте висловитись, бо я вас не перебувала, ми ж з вами виховані люди.
1100 дітей, власне, самотужки вчили українську. Не тільки діти поступають, поступають абітурієнти, які мають 22, 23, 25 років. Чого ви говорите про дітей? Пане Лопачак, чи ви дивилися, хто саме, який вік тих дітей, і, як ви кажете, інших абітурієнтів, які записалися на здачу зовнішнього незалежного оцінювання цього року, включно з ЗНО, з математики? Я прочитав закон, яким ви дозволили без ЗНО поступати геть всім. А ви мені говорите про 1100 дітей, які записувалися на ЗНО. Давайте поговоримо мовою цифр. Поговоримо за років 6-7, коли от така ваша політика призведе до того, що люди, які тримали зброю в руках, позакінчують українські. Я прошу вас дати мені можливість відповісти, якщо ви запитали питання. Ви запитали перше прізвище. Я вам можу відповісти багато прізвищ на Сихові. Перше, про яке одне, я думаю. Одне, назвіть. Ми в прямому ефірі. Назвіть одне. Наприклад. Я відповіла вам. І подивіться, будь ласка, є пан Микола Мельник, якого я процитувала. А це історик львівський. А його добре знають у Львові і всіх львівських групах. Я можу продовжити. Я можу сказати про Євгена Глібовицького, який є у Львові, і про мову продовжити. Я можу сказати про УКУ, яке це підтримує. Я можу говорити, і до речі, пластунки я не колишня. І я знаю, скільки моїх друзів загинуло в АТО. І я знаю Богдана Сульчаника, який загинув на Революції Гідності. І саме це мене спонукало голосувати за цей законопроект, бо я не хочу танки. Думаю, що від дітей тих друзів ви будете мати шалену підтримку, вони вам будуть дуже вдячні. Лариса Ніцой, моє запитання також до вас. Я хочу ще про мову цифр сказати, коли ми говоримо. Давайте. 60, ми говорили про квоти, власне, пан Цимбалюк сказав, ми маємо в Україні на сьогодні, минулого року, 61 тисячу бюджетних місць, якщо точніше, 61 365. 2500 місць, це минулого року, була квота для дітей з тимчасово окупованих територій. Ця квота не змінилась, але ми всім комітетом написали звернення на уряд, і вже Міністерство освіти та науки з Мінфіном веде перемовини, і вже є попередня згода на те, щоб саме на цих 2500 дітей виділили додаткові кошти. Пані Наталю, це все зрозуміло, але в цього законопроекту є ідеологічна складова. І от вона просто дуже важлива, і ми якось намагаємося говорити і про неї також. Лариса Ніцой. Дивіться, я ніколи не забуду дітей за то, бо, власне, завдяки їхнім батькам і їхнім мамам і татам є можливість зараз приймати і цих дітей, які хочуть бути українцями в Україні, і нам добре вчитися в українських школах і в Києві, і у Львові, і в Дніпрі. Шкода, їхні батьки мали 6 років для того, щоб покинути ці території і знайти пристановище тут, і так багато сімей зробило. Я розумію, що є різні випадки, абсолютно різні, але ну загалом ситуація виглядає так. Я визначу діти, значно не тільки вам жалко тих дітей, які хочуть бути українцями. Дуже зручна тема для треба, звісно, дуже хочеться їх обняти, взяти сюди до нас, нехай вони вчаться і будуть частиною нашого українського суспільства. Ми з вами дуже спільно. Правда, я не зовсім розумію, як перевірити, чи вони справді українці і патріоти. Ну, то таке, дійсно, коли говорити дуже чисто гіпотетично, то цих дітей шкода. І хочеться їм допомогти. У мене інше питання, все ж таки таке. Чи знаєте ви, пані дорога львівська пластунко, що у Києві теж є пластуни, і, наприклад, мій син теж пластун? І от я хочу вас спитати про такі по такій пластовій лінії. Мій син пластун, 15 років, воює, в нього своя війна, внутрішня, культурна і зовнішня, мовна війна. Він воює з коледжем за право отримувати українську освіту в Києві. Він дискутує з професорами, він дискутує із кандидатами наук, він дискутує із викладачкою української літератури, яка красиво українською мовою, каже, що вона не розуміє, чому в нас в Україні не може бути дві державні мови – українська і російська. І він приходить вбитий і каже, мама, ну якби це говорила інша викладачка, це вчителька української літератури. Так от, такі діти-пластуни в Києві є, які ведуть отаку війну. Чи думали ви, як допомогти таким дітям, українцям в Україні, відстоювати їхню українську позицію, бо вони як білі ворони в російськомовних школах і вишах України? Як ви вирішили їм допомогти? Чи задумувались ви коли-небудь над цим?
Та, пані Лариса, насправді дякую. Це дуже слушне запитання, і я над цим часто думала. Саме тому в Пласті я маю три вихованих покоління пластунів. І тому я, власне, пішла в Комітет освіти та науки та інновацій, там є секретарем. І, наприклад, вчора в нас було голосування за знов навчання російською мовою для іноземців, яке ми вилучили законопроекту 2299. І тільки я, і пан Ростислав Павленко з ЄС, і пан Короленко з Батьківщини проголосували проти цього закону. Тобто ця війна продовжується. І я, власне, розумію, що якщо ми хочемо змінити геополітичне економічне становище України, нам треба змінювати освіту. І можу сказати все, що ви сказали перед тим, власне, про те, як ми це стимулюємо, як ми це перевіряємо, є важливим. Саме тому зараз нам дуже важливо захистити промову навчання. І, зокрема, законопроект пана Бужанського, який він носить тричі. Я з пані Софією Федину зустрічалась на її гуманітарному комітеті, приходила. Тому що це той законопроект, який не можна пропустити. Є закон про ковну загальну... Пані Наталя, давайте все-таки про ЗНО. Я розумію, що є багато законопроектів, по-різному ми голосуємо, і ви голосуєте, і європейська сенатор. Давайте до теми ЗНО. Тобто я роблю висновок такий, що про україномовних дітей, які в Україні мають проблеми через свою україномовність, як би це дико не звучало, у нас в Україні ніхто не думає. Ні, якраз, власне, як їм допомогти, як їх підсилити, і як їм підсилити їхню позицію, як їм підперти їх плечем. Хтось відперте тим, власне, що робити комунікацію, як це починати робити. Тому що, власне, бути одному в полі воїну дуже складно. Я можу також сказати приклад Інни Совсун, з якою ми разом донедавна були в комітеті, яка була заступником міністра. Вона була єдина з братом україномовна в харківській школі приблизно на 1200 дітей. Тому ваші емоції, я також в тому питанні насправді дуже розумію. Я сама у Львові виховалась, на жаль, в російськомовному подвір'ї. І тільки, власне, в Пласті і школа, тепер ліцей імені Івана Полюя, я зробила остаточну вибір, що я ніколи ні з ким... Рустам Курбанов має також коментар, цитату чи запитання до Наталії Піпи. Да, з вашого дозволу, вечір добрий. Скажіть, ви сказали, у вас двоє дітей? Двоє синів, так. Двоє синів? Так, 3 роки і 11. Я вас вітаю. Дякую. Вони підуть служити в армію, в Збройні Сили України? А, я думаю, що так. Чудово. А ті, хто у нас зараз приїдуть, і давайте уточнимо, ця поправка до закону про освіту, зміна до закону про освіту, вона має обмеження в часі якесь термінове? Це дуже добре запитання. Я думаю, що це саме просто те, так, що чи треба змінити. В даний момент немає. І це те, що треба змінити. Я зрозумів. І я так, давайте так, через 15 років ваш син добросовісно, сумлінням, як пластун 4-му поколінні, львів'янин 4-му поколінні, буде призваний до Збройних сил України. На той час ця поправка зміни до закону буде продовжувати діяти. А ми раптом так станеться, чомусь не зможемо повернути назад Крим чи окуповані території. Ви хочете, щоб в одному окопі сиділи? Ну, призивати ж треба всіх. Вона ж не політика подвійних стандартів. Права йдуть вкупі з обов'язками. От коли народний депутат говорить про те, що це конституційне право отримати освіту, я погоджуюсь. А це конституційний обов'язок захищати державу. Так ось ті, хто зараз по 18, і ті, хто потім будуть мати по 18, ідуть, наприклад, на строкову службу в Збройні Сили України. Вам підходить такий товариш по службі для вашого сина? А який саме, будь ласка, ще раз? А той, який приїде без квот, без ЗНО, вступить на навчання і 18 років буде зобов'язаний, згідно закону про військову службу, відбути строково в Збройних силах і брати участь в конфлікті. Перше, насправді я погоджуюсь з тим, і сама подам законопроект, я це говорю тут в прямому ефірі, і запрошую колег, які тут є присутні, інші приєднатись, на те, щоб обмежити часово цю дію, тому що коли КПП будуть працювати, я справді вважаю, що варто мати іншу редакцію. Так, а чому ви цього не зробили, коли було голосування? Потім ми будемо подавати. Ви суб'єкт законодавчої ініціативи, це треба було сказати відразу.
Другий момент, власне, щодо того, хто буде поруч в окопі, я сподіваюся, що, власне, це теж причина, чому я пішла, мене обрали Верховну Раду України, щоб, я сподіваюся, що війна до того часу закінчиться, і ми будемо думати над тим, як збільшити потенціал України, а не як відбитися від ворога. І я можу ще одне питання поставити, але вже без всяких емоцій. Я не впевнена, наскільки воно буде тривати, але я точно знаю, що подій найближчим часом добрих в цій країні може не бути. Але я точно перед тим, як я дам вам слово, скільки би не тривав, пані Талю, перепрошую, що я вклинююся, розумієте, що це ваші діти там через 18 років будуть військовозобов'язаними, а зараз є випускники теперішні, які мають іти в армію. Тому що вони живуть на території України. В той же час є мешканці тимчасово окупованих територій, яких не можна зобов'язати йти до української армії. Натомість вони мають пільги для вступу в українські виші. Будуть мати. Пан дивіться, батько лідера, екс-лідера вашої фракції, вашої партії, багато царство йому небесне, не лідерові, хоча в певному сенсі теж, а батькові плідно і... я би сказав, дуже ефективно попрацював над тим, щоб ЗНО в Україні з'явилося. Іван Вакарчук був міністром. Так. Зовнішнє незалежне оцінювання, воно покликане не просто зробити якусь там позначку, воно покликане продемонструвати, є в дитини освітній хороший рівень, в дитини. Хоча мені дивно в 17-18 років називати діти. Ми ж не в Сполучених Штатах. До 21 це ще тінейджер. Але, тобто це критерій зовнішнього незалежного оцінювання, який дозволяє визначитися. Я можу вступити в цей виш, я можу вступити в цей виш, я можу вступити в цей виш. І тобто це поштовх для конкуренції. Тобто освіта, вона дуже чітко потім, на жаль, сегрегує людей по життю. Ви знаєте таке поняття, ліга плюща. Так от я хочу зрозуміти. Ми працюємо, запроваджуємо ЗНО, добиваємося того, щоб елемент корупції, це справді важлива річ, ж казали, так? Так. Через механізм ЗНО був усунутий. Я не хочу повторювати, дякую, ви про це сказали, але я хочу зрозуміти, чому в цій державі постійно відбувається дуже проста річ, що суворість українських законів компенсується необов'язковістю їх виконання. І чому правовий нігілізм і така слабка, і правова, і законодавча позиція випливають від народних депутатів. От мені просто цікаво, хто ще й написав поправку цю до закону? Вона ж через комітет проходила, там же є автор. І мені просто цікаво зрозуміти, чому хтось повинен вчитися, а хтось ні. І мені все рівно, звідки ці люди. Розумієте? Завтра буде прийнято спеціальний закон для Закарпаття, післязавтра для Львова, післязавтра ще для якогось регіону, ближче до Білорусі. Це колись припиниться, цей правовий нігілізм? Ці вічні зміни? Пані Піпа, вам заключне слово, будь ласка. Я насправді так, дякую за це запитання. І тут я також процитую Лесю Українку, яка говорила, що слово гостре, мов криця, і про слово, яке стає мечем. То, власне, ці діти, ще раз повторюю, вчили українську мову. І я завжди була і буду за ЗНО. І я говорила про це з трибуни Верховної Ради. Я виступала проти цього діючого міністра освіти, виконуючого обов'язку, що важливо дуже, а не міністра освіти. Чому ви голосували за скасування ЗНО для окремих територій? Це не було скасуванням ЗНО. Цей законопроект про розширення переліку вузів, які можуть вступати. ЗНО для людей з тимчасово окупованих територій Криму і Донбасу є дозволено з 2017 року. А зараз був розширений перелік вузів. Спершу було 36, потім 107, а зараз 212. Що вона проголосувала і зараз говорить про освіту в Україні. Саме за це був законопроект. І я повністю за те, що всіх були рівні умови для вступу. Але для цього нам треба повернути Крим, Донбас в Україну, щоб ці діти голосувати за якісь закони після повернення. Щоб їм не стріляли, і щоб ці діти, які самостійно вивчили українську мову, скажіть, будь ласка, яка кількість тих дітей? Ось таке. Наша аудиторія може чути пояснення фракції «Голос», і, зокрема, представниці Наталії Піпи, про те, чому вона голосувала. Тут робота Івана Вакарчука залишилася за бортом. Навпаки. В результаті того,
хто очолив партію, потім її покинув і представляє її в парламенті. Ну, я просто зачарований. Я за ЗНО всіх, хто може його здати, кого бойов... на... щоб жодну нашу дитину не стріляли, і вона не мусила вертатись на територію України через контрольні пропускні пункти і могла вчитися в українській школі. Оце про конституційні права. Кожні українці в українській школі. Ця дитина після 9 класу мала пересунутися в український інтернат на неокуповану територію, повчитися 10-й, 11-й, здобути український освітній документ і тоді спокійно скласти ЗНО. Так, була би пауза, але ми 6 років чекали. То могли би почекати і ще півроку, рік. Дивіться, ну ви спілкувалися з цими дітьми, як їм там живе? Та якими дітьми? Та чого ви? Діти, діти, діти. Та ми, крім дітей, говоримо за дорослих людей, які можуть поступати. Ви завелися, ви якийсь штамп маєте діти. Не треба бити за жалість. Представляєте інтереси сихівчан, думайте про львів'ян, а не про якихось міфічних дітей. Ви говорите про всіх людей, а не про дітей. От ви собі придумали діти, і ви це вже повторили 10 разів. Крім дітей, є багато інших категорій населення, шукати, яким ви дозволили вступати. А не роз'єднує. Ми з вами говоримо про те, що Крим і Донбас – це єдина Україна. То давайте думати, як це зробити. Прекрасно, так підтримуйте такі ініціативи після того, коли вони повернуться в території України. На сьогоднішній день служити в Збройних силах Російської Федерації. Їх 18 років прикликають на службу. Якщо ви після Збройних сил Росії, що ви говорили, от тих 10 хвилин переслухаєте, ви вас в волосся дибки стане, тому що ви перших 3 хвилини говорите одне, потім зовсім інше, воно купи не клеїться взагалі. Ви за ЗНО, але відміняєте за ЗНО. Ви постійно говорите за дітей, хоча скільки закон тоді діяти буде, невідомо. Ви не усвідомлюєте, що крім дітей ви проголосували не за дітей. Ну, і раніше таки направду йшлося про Крим і Севастополь, а не про окуповані території Донецька і Луганська. Потім 107. Софія Федина, їй слово, ми вас вже почули. Пані Піпа, ну дайте, будь ласка, нам також сказати в студії. Ви не можете тепер говорити постійно, якщо ви нас... Я не буду задавати запитання, просто хочу також наголосити на кількох акцентах. Якщо поговорити з військовослужбовцями, абсолютно погоджуюсь. Вони кажуть, перше питання безпеки, повернення Донбасу, визволення Криму. А тоді ми можемо говорити про якісь великі поблажки для подальшої реінтеграції. Реінтеграції не може бути, коли певні території є тотально окуповані Московською Федерацією, причому окуповані агресивно. Другий момент. Мені надзвичайно прикро, що цим законопроектом, який аврально і популістично приймалося в сесійній залі, тотально дискриміновані внутрішньо переміщені особи. Вони втратили все. Дуже багато в кого, половина родини вбитих. Вони їхали і починали абсолютно з нуля, і вони мають здавати ЗНО. Їм складно, в них немає грошей, у них немає можливостей. Але вони вчать своїх дітей, щоб вони здали ЗНО і мали можливість на рівних, неупереджених умовах поступати в українські вузи. Абсолютно погоджуюся з паном Маркіяном. Діти – це маніпуляція. І це якраз те, на чому дуже активно грали ОПЗЖ і слуги. Діти, діти, як ви можете бути проти дітей? Ганьба, що ви не голосуєте, або ви проти дітей, проти дітей. А питання безпеки. Знову ж таки, ніхто не говорить, що це приїде безневинна дитина. Так, такі є. І такі вже поступали попередні роки. І слава їхнім батькам, що вони випихали цих дітей сюди на територію України. Але особисто мій приклад, як доцента кафедри міжнародних відносин. У мене була в групі один московськомовний студент, в якого батьки етнічні росіяни. І все почалося з того, що цей студент почав вимагати, що він буде мені відповідати на парах московською мовою, а потім ще навколо нього студенти почали говорити московською мовою. І якби він отримав мінімум підтримки серед свого товариства і викладача, наступною була би вимога, щоб я читала лекції московською мовою, тому що йому так понятні. Я не маю нічого проти московської мови в Московській Федерації. Але чому в українській державі ми маємо бути дискриміновані за цією ознакою? Я дуже перепрошую, ображайтеся там на мене, наші глядачі, чи не ображайтеся, але в Україні московський є тотально заразним. І якщо ми даємо шпаринку пролізти хоча б частині промосковської позиції, вона заражає усе, що можливо. І дуже важливий момент. Ми всі сьогодні вчимося дистанційно. Карантин спричинив такі реалії, що ми всі вчимося і всі читаємо лекції дистанційно, і магістерські, бакалаврські захищали мої студенти дистанційно. То чому наші дистанційно можуть готуватися до ЗНО,
а там, на окупованих територіях, вони не можуть дистанційно. Ліля Гриневич сказала, що є розроблені програми, є можливості вчитися. І нам треба було якраз не спішити і потім не кричати «Ганьба європейській солідарності», а треба було відстояти перше і друге читання, щоб поставити запобіжники. Слуги зіграли на популізмі. Ну і дуже прикро, що частина хороших патріотичних людей на це купилася. Але я підсумую, якщо подивитися всі коментарі, всі відгуки, українці хочуть ЗНО, щоб було чесно, некорупційно, прозоро, і всі мали рівні можливості. Однаково. Лариса Ніцой, коротко, йдемо на рекламу, після неї будемо ще говорити шановні і про мовне політики. Питання також. Шановні політики, гарно, ви так бачу, багато говорите про інтеграцію Донбасу в Україну, але надаючи отакі пільги, ви шкодите реінтеграції. Тому що випускникам ОРДЛО зручно жити не в Україні. Їм зручно не повертатися і приєднуватися в Україну. Їм добре в ОРДЛО, бо їх в Україні приймуть без ЗНО і в тепленьких теплі обійми. Тому це не допомога реінтеграції, а шкода.